Так, ну і в світі багато змінних, але незмінне одне. Правда, тут, дякую, що ви з нами. Ми повертаємося до нашого прямого ефіру. Друзі, сьогодні ми поговоримо про те, що було анонсована третя хвиля локдауну. Володимир Курпіта, кандидат медичних наук, лікар-інфекціоніст, розкаже нам сьогодні про всі подробиці, чи буде взагалі третя хвиля локдауну. Доброго раночку, пане Володимире. Доброго ранку. Ну, я так розумію, що третя хвиля локдауну пов'язана з тим, що перша була навесні минулому році, потім так. Весени. Так. Зараз, начебто, третя йде. Ну, я би не говорив зараз про локдаун, я б радше говорив про те, що в Україні зараз дійсно зростає кількість захворювань, уже 5 областей перевищили і перебувають в червоній зоні, і ще, наскільки мені пам'ять не зраджує, 9 в помаранчевій. Так. Серед них місто Київ, так. Оскільки якби суттєво зростає кількість захворювань, в ряді лікарень закінчилися місця в реанімаціях, це дуже прикро. Оскільки це говорить про те, що ми не справилися з тими заходами, які були, і знову наздоганяємо епідемію. Ну, це якби проблема. Пане Володимире, от з чим це пов'язано? Нібито так, нібито ж вже долали, нібито цифри почали зменшуватися і зменшуватися. Все пішло на спад, почали вже говорити, нібито ми вже на вірному шляху подолання, вже люди почали казати, навіщо нам ті вакцини, вже всі перехворіли. Так, і тут знову отакий спалах. З чим він пов'язаний взагалі? Ну, ми повинні розуміти, що це нова хвороба, і насправді, як вона буде розвиватися, ми її постійно якби вивчаємо, і науковці дивляться, як відбувається. Останні прикрі речі, які розпочалися з восени, це поява мутацій, які призводять до того, що нові штами вірусу поширюються швидше. Більше того, вони можуть заражати навіть тих людей, які вже перехворіли на коронавірус. І всім відомо там про британський штам, але насправді є ще південноафриканський, бразильський, каліфорнійський, тепер говорять про нігерійський. Українського немає. Нагадаю, минулого тижня Академія медичних наук озвучила, що в Україні підтверджено наявність і циркуляцію саме британського штаму. І британський штам найімовірніше був привезений туристами з Західної Європи або з Центральної, які приїхали відпочивати на українські лижні курорти. І оскільки там було багато українців, то таким чином воно почалося локально. Спочатку в Івано-Франківській області, потім в Закарпатській, Чернівецькій області. А зараз воно вже поширюється і зростає захворюваність в Дніпрі, і в Миколаєві, і в Донецькій області, і в місті Києві також. Тобто оцей приріст, що ми маємо, це нові штами вже почали розвиватися? Так, це нові штами. І, на жаль, якби, оскільки в нас вакциновано на сьогоднішній ранок там близько 18 тисяч людей, через це єдиним заходом боротьби з вірусом залишається впровадження обмежень. Я не знаю, чи будуть ці обмеження однакові для всієї країни, оскільки різні регіони по-різному реагують на цю всю ситуацію, але запровадження таких заходів зменшує кількість смертей. І я би хотів наголосити, що в нас, на жаль, на початку березня було перевищено рекорд смертності навіть порівняно з листопадом, оскільки в нас якби померло за день більше людей, аніж помирало у листопаді. Слухайте, ну а якщо пришвидшити темпи вакцинації, це якось може вплинути в позитивному сенсі? На оголошення локдауну вже ні. Ну, тобто ми змушені будемо пережити, але воно попередить ще наступні хвилі. Оскільки ми бачимо, що вірус змінюється, ми також не можемо спрогнозувати, що не буде ще нових штамів. Ну, тобто, і можливо, навіть з'явиться, нігерійський з'явився, чому український не може з'явитися? Може і український. Ми велика країна, ми знаходимося в центрі Європи, в нас досить велика популяція населення. І якщо всі вважають, що перехворіли на коронавірус, ні. Офіційно в нас перехворіло 1 400 000. Ну, за неофіційними даними, цю цифру, навіть якщо помножити на 10, це 14 мільйонів, а в Україні проживає 40 мільйонів. Ну, тобто ще, на жаль, багато ми можемо втратити українців. Через це я б не рекомендував бути безпечними і все-таки дотримуватися тих правил, які рекомендують лікарі. Пане Володимире, але якщо ми говоримо про нові штами, вакцина, яка є зараз, так, яку закупили з Індії, вона ефективна у боротьбі з навіть тим британським штамом? Ну, я вже сказав, що вірус досить новий, і ми досить багато дізнаємося так. нового. Так само по вакцині. Вакцина в світі використовується третій місяць фактично. І зараз є попередні дані, які говорять про те, що вакцина AstraZeneca, яка якби використовується в Британії,
вона активна проти штаму коронавірусу. І це приклад якби з тої ж самої Британії, де показали, що компанія AstraZeneca, що вакцина, яка застосовувалася от саме виробництво AstraZeneca, вона дає вищий рівень колективного імунітету, аніж навіть Pfizer. І це ну, результат такий неочікуваний. Компанія Moderna сказала, що вони вже адаптували якби, цю вакцину до нових штамів. Якщо ми говоримо про Україну, про реалії, тобто нам обіцяють, що в нас буде AstraZeneca, ми вже знаємо, що вона... Ні, це AstraZeneca, яка виробляється на індійському заводі. Але трішки чи правильно пізніше. Вона з технологічної точки зору виробляється? Окей, давайте я закінчу спочатку про цей про штами. Тобто, і ми говоримо про те, що в Україні може бути Covishield, гаразд. В нас найімовірніше буде китайська вакцина. Китайська вакцина – це вакцина з вбитого вірусу. Ну, тобто, там не тільки до шипу вірусу утворюються антитіла, воно більш широке. Ми сподіваємося, що вона буде активна проти різних штамів. І я так розумію, що анонсували Novavax. Ну, Novavax поки що немає інформації стосовно того, на які штами вона буде діяти. Але так. Більшість вчених сходяться на думку на те, що нам доведеться робити щеплення від коронавірусу, так само, як від грипу щорічно. Ну, нічого страшного в цьому немає. Всі вакцини, які є, вони на 100% захищають від важких випадків, від госпіталізації. Вони не на 100% захищають від захворювання, але це захворювання буде перебігати в легкій формі. І тут дуже важливо якби оце от нагадати, тому що в суспільстві склалася хибна думка, що є вакцини кращі, є вакцини гірші. Ні, усі вакцини на 100% попереджають летальні наслідки і госпіталізації. Через це, якщо у вас є можливість вакцинуватися, можна вакцинуватися і потрібно вакцинуватися ковішилдом. Тепер про ковішилд. Є проблема, яка пов'язана з наслідками такої не дуже хорошої комунікації з боку Міністерства охорони здоров'я, оскільки Міністерство охорони здоров'я вело... в нас в суспільстві побутує така конспірологічна теорія, коли в нас здається, що все десь хтось нам щось погано робить. Насправді Міністерство охорони здоров'я вело перемовини з індійським виробником з жовтня місяця. Потрібно було чесно про це комунікувати з суспільством. Суспільство би сприйняло якби це ефективніше. Serum Institute of India, він є найбільшим виробником всіх вакцин у світі. І Україна використовувала дуже багато вакцин для саме цього виробника. Вони сертифіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, вони мають відповідні прекваліфікації. Основне запитання виникає у професійної спільноти, чому про це не говорили раніше? Чому якби це відбулося протягом однієї ночі? Але у мене немає запитання до виробника ковішилду, в мене є запитання до дій Міністерства охорони здоров'я і міністра, зокрема. Чому така різка зміна? Так. І чим це було зумовлено? Можна сказати, що загалом у світі є такий дефіцит глобальний вакцин. З цим зіткнулися Німеччина, з цим зіткнулася та ж сама Британія. Але я би хотів нагадати, що в Німеччині зараз вакцинують щодня від 200 до 250 тисяч людей. До речі, от про кількість вакцинованих міністр Степанов так уже заявив, що він невдоволений темпами вакцинації і сказав, що він буде особисто впливати на темпи вакцинації, що потрібно цьому сприяти. От і у мене тут виникає запитання, якщо ми раніше говорили про те, що це буде лише добровільна вакцинація, чи не перейде вона у примусову з огляду на те, що зараз ось такі знову збільшення кількості заражених? Вакцинація не може бути примусовою, оскільки це певна гарантія особистих прав самого пацієнта, але держава дійсно може створювати певні стимули або мотивації для вакцинації. Наприклад, Європейський Союз, і було в сюжеті у вас зазначено, вводить паспорт вакцини. Тобто, умовно кажучи, якщо у вас не буде вакцинації або не буде дослідження якогось, то вас не пустять в Європейський Союз. У нас зразу з'являється чергова зрада в Україні, говорячи про те, що ці паспорти можна буде купити. Я думаю, що вони будуть мати певний рівень захисту і дуже хотів, щоб
це також комунікувалося з суспільством і з медичними працівниками стосовно того, як буде виглядати документ, коли його пустять в Україні. Це той стимул, який буде стимулювати українців вакцинуватися. Друге, це приклад особистий, тобто ми бачили, вакцинувався міністр, вакцинувався президент, головний державний санітарний лікар, якісь відомі люди, артисти, політики. Так. Ну, це хороший приклад того, щоб перестати боятися і щоб говорити про те, що вакцина не така страшна, як і малюють. Ні в кого з них не виросли роги, ні в кого з них не виросли копита. Поки всі живі-здорові, і дай Бог, що все буде і так надалі. Так. І останнє, це приклад, з яким ми стикаємося. На жаль, в нас продовжується епідемія. На жаль, в нас все більше і більше людей в своєму оточенні будуть мати не тільки тих людей, які перехворіли, а, на жаль, тих людей, які померли. І це та ціна, за яку ми, на жаль, будемо платити за нашу безпечність. І я би хотів нагадати, що в нас від самого ковіду помирає двоє людей з 100 в Україні. Від вакцинації не помер ніхто. Через це, коли мені розказують страшилки про вакцинацію, я завжди кажу, що за вчорашній день там померло близько 100 людей, а вони могли б жити, якщо б була в нас вакцинація. Через це думайте, бережіть своїх батьків, своїх дідусів, бабусі, які якби перебувають в зоні ризику, і розказуйте їм. У нас просто вакцинація зазвичай пов'язана з дітьми. Так. Ми звикли, що дорослих не вакцинують, через це там старше населення відноситься до вакцинації дещо як скептично, вважають, що їм вже не потрібно вакцинуватися або вже пізно. Але от я звертаюся до молодої аудиторії, розказуйте, спілкуйтеся в сім'ях, розповідайте про те, що це безпечно, це захистить ваших рідних від цієї складної хвороби. Так. Пане Володимир, давайте наостанок хотів би таке вам поставити запитання. Дивіться, сьогодні була новина про те, що Ізраїль повністю переміг корону. Нетаньяху про це сміливо заявив. На вашу думку, що потрібно зробити Україні, щоб теж сміливо сказати, ну все, ми перемогли корону? Ну, Ізраїль переміг, заява прем'єр-міністра Ізраїлю пов'язана з тим, що в них хоча б одну дозу отримали майже 97% тих людей, які мали вакцинуватися. І, до речі, вже почали вакцинувати там старшокласників, тобто дітей вже почали вакцинувати. А через це в Україні є один вихід – це збільшити кількість пунктів, де можна вакцинуватися, підвищити інформаційно-роз'яснювальну кампанію і забезпечити поставки вакцин. Ми не Ізраїль, в нас не 8 мільйонів населення, в нас 40 мільйонів населення. Це буде зробити важче. Ми не впораємося точно за 3 місяці, але якщо темпи зростуть, то я думаю, що за 1,5-2 роки ми, напевне, їх догонимо. Якщо темпи не зростуть, вакцинація від коронавірусної інфекції в нас буде тривати до 7, а може й 10 років. І це дуже прикро. Але це загалом результат такої певної непрофесійної роботи, яку демонструє сьогоднішній склад Міністерства охорони здоров'я. Ну і на завершення, от, пане Володимире, від вас прогноз. Такий, ймовірний, наскільки локдаун або карантин, введення його? За прогнозом, я розмовляв з колегами з Всесвітньої організації охорони здоров'я, і за їхніми прогнозами в Україні протягом наступних 3 тижнів буде зростання кількості нових випадків, що буде спонукати уряд в прийнятті жорстких заходів запровадженню обмежувальних заходів. Я прогнозую, що, напевне, в період з 15 по 20 березня таке рішення буде прийнято, оскільки пік захворюваності очікується десь на кінець березня, перший тиждень квітня. І соціальне невдоволення, яке зросло, пов'язане з економічними проблемами, але якщо люди ще й почнуть помирати в лікарнях дуже інтенсивно, тоді ми можемо очікувати, на жаль, такі непрогнозовані політичні наслідки. Так, зрозуміло. Ну, будемо сподіватися. Такий в мене не оптимістичний прогноз, але я би радив, кожен з нас може готуватися до цього. Кожен з нас має свій вклад, і я би хотів нагадати ще раз ті правила, про які всі говорять. Поверніться до використання масок, не відвідуйте людні місця, особливо зараз. Я думаю, що можна всі свята минули, якби можна зараз перебувати вдома. Якщо є можливість не контактувати, мийте руки обов'язково.
І якщо у вас є можливість і вам пропонують вакцинуватися, вакцинуйтесь, не бійтеся. Вакцини, які прийшли до України зараз і прийдуть, є ефективними і безпечними. А питаннями, чому і так укладались контракти, я думаю, мають займатися професійні люди. Будемо і сподіватися, правоохоронні органи. Дізнаємось. Так, друзі, я вам нагадаю, у нас у студії був Володимир Курпіта, кандидат медичних наук, лікар-інфекціоніст. Ми говорили про ковід, про пандемію загалом. Будь ласка, не забувайте користуватися масками, користуватися санітайзерами. Давайте бути трішки свідомими.